У масках та рукавичках депутати Дніпра сьогодні знову працювали на свіжому повітрі. Перш ніж голосувати, заслухали звіт про стан міського бюджету. Керівник профільного департаменту Володимир Міллер не приховує, справи кепські. У квітні не дорахувалися 86 мільйонів. І за його прогнозом, до кінця літа, скоріше за все, буде недовиконання бюджету. Ми ще отримали мінус 58 мільйонів гривень по ПДФО нашому основному доходному джерелу і мінус 10 мільйонів гривень по єдиному податку. Це також очікуваний був мінус, але я доповідаю, де ми отримали мінуса. І також ми маємо мінус 35 мільйонів гривень по акцизу. Окрім того, міські обранці звернулися до Верховної Ради з проханням на законодавчому рівні звільнити підприємців, які опинилися на межі банкрутства, від обов'язкової сплати єдиного соціального внеску хоча б на рік. Давайте підтримуємо наших підприємців, які у нас організовували автопробіг під стіни міської ради. А також ми звертаємося з проханнями заборонити розміщення реклами тютюнових виробів у місцях розрібної торгівлі. Серед важливих питань, які піднімали на пленарному засіданні міськради, і зміна нормативно-грошової оцінки земель міста. Вона використовується, зокрема, для визначення розміру земельного податку, орендної плати. Зараз базова вартість одного квадратного метра – 585 гривень. З 2021 року буде 644. Підвищується оцінка грошова землі. І це приведе до того, що підприємства будуть платити більше. Чи вони будуть в змозі зараз потягнути це податкове навантаження, і чи не призведе це до скорочення робочих місць? Депутати сьогодні сперечалися щодо ставок земельного податку та розміру орендної плати. Їх взимку суттєво збільшили. Тепер для ділянок розміром 0,9 гектара і більше пропонували їх знизити з 12% до 10%. Лунали інші пропозиції. Нам треба йти навстрічу, наоборот, арендаторам и нашим землепользователям для того, чтобы сделать эту ставку как можно меньше. То есть где-то 3%, как позволяет закон. Ще депутати підтримали електронну петицію жителів індустріального району з проханням захистити їх від шкідливих викидів підприємства «Потоки». Її автори, зокрема, вимагають провести лабораторне дослідження повітря та не передавати підприємству в оренду землю на вулиці Байкальській. Наступне пленарне засідання призначили на кінець червня. Юлія Демченко, Open News, телеканал «Відкритий».